Квартира для правоохоронця. Губернатор Сергій Кузьменко вручив ордер на квартиру працівнику Компанійського райвідділу міліції. Це сталося під час робочої поїздки до району. Також очільник області провів у Компанійці особистий прийом громадян та дав доручення місцевим керівникам вирішити проблеми, з якими звернулися жителі. Деталі розкаже Микола Мумига. Робочий візит Сергія Кузьменка до Компаніївки розпочався з прийому громадян. Першим до губернатора заходить 90-річний ветеран. У дідуся зламався холодильник. Щодня ходити до магазину він не може, а зберігати продукти ніде. Сергій Кузьменко пообіцяв вирішити проблему ветерана. Потім прийшли жителі села Губівка. Скаржаться на фермера, який привласнив спільне майно громади. Неодноразово зверталися, там були по групах до нього особисто, до керівника господарства, щоб забрати своє при виході з господарства. Все принадлежить мені, нікому, наскільки на сьогодні все майно перейшло у власність одному чоловіку. Сергій Кузьменко запевнив, що поговорить з фермером. Якщо домовитись не вдасться, порадив селянам звертатися до суду. Я спитаю, яка його позиція і чому він, власне, так поступає, які в його є аргументи. Якщо я буду з розмови зрозумію про те, що людина має якусь там позицію, що він правий, а ви говорите, що він не правий, тоді Вадим Володимирович допоможе вам із юристом для того, щоб ми правильно написали позовну заяву. Мати бійця, який зараз перебуває на передовій, нарікає, що сину з вагітною дружиною ніде жити, тому просить посприяти у виділенні ділянки під будівництво в Кіровограді. Те, що стосується міста Кіровограда, то тут ми не говоримо ні, але ми в процесі тому, що ми шукаємо ці вільні земельні ділянки для того, щоб міська рада могла задовольнити. За час прийому очільник області вислухав 1,5 десятка жителів Компаніївського району. З кожного питання дав доручення представникам місцевої влади та профільним керівникам. Наступним пунктом візиту губернатора став райвідділ міліції. Тут йому розповіли про роботу правоохоронців за останні півроку. Сергій Кузьменко відзначив високі показники з розкриття злочинів та низький рівень злочинності в районі. Одному з працівників райвідділу за зразкову службу губернатор вручив ордер на квартиру. Дякую вам за служіння Україні і прийміть від влади Кіровограда, від влади району цю квартиру. Дякую. Всім дякую, хто приймав співпраці. Допомагали керівництву, райдержадміністрація місцева, обласна адміністрація. Все, всім спасибо, всім дякую. Знайомитися з проблемами жителів районів області Сергій Кузьменко буде і в подальшому. Наступний виїзний прийом громадян відбудеться вже за 2 тижні. Микола Мумига, Ілля Зельонкін, День за днем.